Королівство Норвегія активно співпрацює з Енергоатомом, надаючи високотехнологічне обладнання для атомних станцій, що підвищує їх безпеку та ефективність. Днями на Рівненській АЕС відбулася виробнича нарада за участю представників Міністерства енергетики України, керівництва станції та делегації на чолі із міністром закордонних справ Норвегії. Це довгострокова співпраця. Вона триває понад 10 років, але значно посилилася після повномасштабного вторгнення Росії. Норвегія спрямувала значну програму підтримки для України, яка наполовину спрямована у військовий сектор. Інші 50% – на підтримку цивільних проєктів. Серед цивільних програм – енергетика в пріоритеті. За фінансового сприяння уряду Норвегії, Рівненська АЕС отримала новітнє обладнання для контролю металу, діагностики силових трансформаторів та пошуку підземних кабельних комунікацій. Обладнання, отримане за сприяння Норвегії, дозволяє фахівцям Енергоатома якісно обстежувати стан важливих елементів енергетичної інфраструктури, а це економить час на ремонти та підвищує безпеку станції в умовах російських ракетних обстрілів. Звичайно, що російська агресія зараз буде зосереджена на енергетичному секторі, якщо навіть це будуть непрямі атаки на АЕС. Загрози для них залишаються серйозними. Хочу зазначити, що персонал українських АЕС серйозно працює, аби станції безпечно виробляли електроенергію. Ви працюєте в усіх напрямках. Ми дійсно цим вражені. Керівництво Рівненської АЕС представило норвезькій делегації результати успішної реалізації спільних проєктів. Якщо дивитися з точки зору експлуатації обладнання, ті системи, які були поставлені нам як допомога, вони не то, що підсилили, а вони, на щабель вище підняли можливості і якість проєктів. Діагностики самого обладнання. Це, в свою чергу, дає позитивні моменти в об'ємі ремонту. Скорочується ремонт, збільшується надійність, збільшується виробка електроенергії. У 2023-2024 роках Норвегія виділила 250 мільйонів норвезьких крон на заходи з ядерної безпеки в Україні. І вже ухвалено 3 нові проекти зі співпраці з Енергоатомом. Компанія отримає від норвезьких партнерів технічне обладнання. В рамках співпраці також буде організовано навчання персоналу.